Тут горіло навіть каміння. Саме так зараз виглядають дві багатоповерхівки у Вишгороді після ракетної атаки росіян. Вибуховою хвилею повирвало навіть бетонні балкони. Двері і вікна, наче паперові, повилітали майже у всіх квартирах. Один з будинків частково згорів. Пройти під'їздом складно, руху заважають вибиті двері, все засипано склом і будівельним сміттям. На сходах сліди крові. Разом з Юрієм заходимо в його квартиру. Після атаки він тут вперше. Двері, ванна, надушово, нема нічого. Вікна на полу влітали. Під час вибуху ракети, розповідає чоловік, у квартирі був його племінник. Школа, навчання онлайн, якраз на уроках був. В школі нема бомбосховища, там всі вдома вчаться. І що з племінником, все добре? Все добре, все раз. Дякувати Богу, все добре. Шоковий стан, але цілий і не ушкоджений. В посіченій склом кімнаті ці люди намагаються знайти документи і хоч якісь вцілілі речі своїх рідних. Під час вибуху біля цих балконних дверей гралися двоє діток. Пострадали два дитини, ну, і батько. Тобто у дітей травми голови, ну, повезло, що вони якби були спрятані за підоконником і кроватью. Вот, грали себе. Вот, отець якби лежав на кроваті, ну, і йому посекло ноги. Може, сюди, зараз да, все хорошо, вчора прооперували, тобто, ну, рвані рани, різані, тобто, позашивали. Та потрапити до своїх осель можуть не всі. Я не можу піднятися. А з тої сторони можна, але це ж треба якась люлька. Там у мені документи залишилися, може речі, які вціліли. Йдемо до місця вибуху. А в цей під'їзд потрапити поки що взагалі неможливо, тому що, подивіться, от саме сюди прилетіла ракета і вибуховою хвилею зруйнувало всі сходи з першого по четвертий поверх. Зараз рятувальники, волонтери і мешканці намагаються знайти спосіб, щоб потрапити в квартири. Біля вирвища досі залишаються уламки ракети, носова частина і залишки двигуна. Хвостовик глибоко застряг в землі, та незважаючи на хаос, люди намагаються врятувати з квартир хоч якесь майно. От квартира, балкону нема, вікон нема і всі речі, які були в шкафу. Ну, там моя племянниця знаходиться, вона там збирає. Ну, щось сталося. Від вибуху постраждала і школа. Ракета впала за кілька десятків метрів від неї. В цей час там нікого не було. Учні на дистанційному навчанні. Втім, у дитсадку поруч було повно дітей. Діти були в садочку, який знаходиться за цією школою. Я приїхала з Києва забрати дітей. Там не було також вікон. Діти були в укритті. Тому що у нас немає вхідної двері. Вона вилетіла, нема вікон. Гарно, що нікого не було вдома. Щастя, що діти не постраждали. Налякані. Ми дуже були налякані, тому що вибух було чутно, тому що це не підвальне приміщення, а окремо стояче, як би, пристройці. Тобто вони чули вибух, вони були налякані. Ну, тримаються, заспокоюють більше маму. Мама не плакала. Каже, що все відремонтуємо. Та найстрашніше, каже Ірина, що тут загинули люди. Люди загинули. То, що ми постраждали, то таке, загинули люди. Жахіття, що відбувається. Скільки це буде тривати? Ненавиджу. За даними Нацполіції, від вчорашньої ракетної атаки у Вишгороді загинули 5 людей, ще 30 постраждалих в лікарнях. Пошкоджень зазнали 4 багатоповерхівки, дитячий садочок і школа. Жителям двох найбільш постраждалих будинків надали тимчасовий прихисток. Вони були евакуйовані і їм надали теплі речі, прихист на той момент, поки не буде відновлений цей будинок. На сьогоднішній день ви бачите, що роботи йдуть, зараз буде заводитися їжа, продукти харчування.
робимо все можливе. Тим, хто залишився в своїх оселях, волонтери допомагають харчами і теплим одягом. Мешканці, наприклад, ось цього будинку, вони всі залишились вдома, там з дітьми, тому ми привезли зараз 250 порцій супів, 250 порцій другого, та годуємо їх. Також ми надавали їжу і гарячі напої поліцейським, які знаходились тут, і охороняли в квартири, щоб не заходили нічого, чужі речі не забирали. Олександр Васильченко, Олег Невідомський. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». З вірою у перемогу.